Пробитися крізь стіну, яка стоїть між тим, що ти відчуваєш, і тим, що ти вмієш, це і є живопис. Кожна дитина – художник. Складність у тому, аби залишитися художником, вийшовши з дитячого віку. Дар'я Тлустова, художниця з Дніпра, займається своїм улюбленим хобі протягом 11 років. Зараз Дар'ї 16. Це юність, коли зачинилися одні двері, а до інших ще не підібрані ключі. Хоча вони схожі на пензли та акварельні фарби, якими ми малюємо своє життя. Таємниці загадкової акварелі їй ще доведеться розгадати. У мене з 5 років доволі велика стопка роботи зібралась. Може, якісь віддала, може, якісь подарила. Для мене вдохновлення – це коли хороше настроєння, або прийшла якась особа ідея, або образ. Портрет – це прям моя любов. Дар'я, ну я знаю, що ти з 5 років займаєшся малюванням, захоплюєшся цим. Зараз тобі 16. Можеш трішки розповісти про цей шлях такий, ну, з 5 років до 16 ти зберегла оцю любов до малювання? Да, ізначально я рисувала сама, потім ми знайшли одну жінку, вона директор художньої школи. Вона ходила ко мені домой, займалась, ми рисували то, что мне больше всего нравилось, и потом я уже решила пойти в художку, собственно. Я знаю, что ты полюбляешь малювати людей та тварин. Чому саме їх? Мне просто очень нравится рисовать сложные вещи, то есть пейзажи для меня слишком легко. Натюрморты тоже, а вот портреты – это что-то такое вот интересное, можно передать эмоцию. Вот эмоции я люблю передавать через картины свои. У Дар'ї Тлустової все починається з очей. Вона переконана, що саме очі яскравіше розкривають характер людини. У своїх роботах ти робиш акцент на очі. Як ми помітили, звичайно, я кажу, що очі – це дзеркало душі. Чи згодна ти з цим? І чому саме очі ти вибрала як основний такий етап на малюнку? Да, я согласна з цим враженням, тому що мені кажется, через глаза как раз таки можно понять, какие человек чувствует эмоции, там, что он ощущает. Однак це сьогодні, а починалося все багато років тому. Дар'я була спокійною дитиною, і зараз в її характері присутня легкість, лірика та романтичність, помножені на працелюбність. Саме тому вона обрала для себе яскраву акварель. Які фарби ти обираєш найчастіше? Це більш яскраві чи пастельні фарби? Спочатку у мене були такі пастельні, дуже серенькі. Потім мені вчительниця художника сказала, що це залежить від етапу в житті. Якщо не вистачає красок, то ти їх береш більш яркі і вплескуєш себе там в рисунках якихось. А якщо все, життя насичене, то ти вже не хочеш якихось ярких красок. Зараз у тебе який етап в житті? Більш спокійний, тому я люблю якісь дуже яркі в акварелі, красні, оранжеві використовувати. У сучасних дітей, скажімо так, в сучасних умовах дуже багато можливостей, багато чого спробувати і зрозуміти, що їм більше всього подобається. У Даши это прослеживалось, то есть буквально вот с младших классов, и она действительно увлеченно этим занималась. Очень огромную поддержку оказывает семья, то есть мама и папа, родители ребенка, которые, не глядя ни на новые течения, ни на модные профессии, поддержали ее именно в том, чем она сейчас занимается. И я вот маме говорила, что говорю, это огромное счастье, когда у ребенка хобби может перерасти в работу в будущем. Окрім батьків, позитивно вплинула на захоплення Дар'ї Саміра Янушкова, лауреат міжнародних конкурсів, дніпровська художниця. Огромную роль сыграла деятель искусств наша, дніпропетровская художниця Саміра Янушкова. Мы ей очень благодарны. Вот. Она оказала большое
большой вклад в то, что она поддержала Дашу. Дар'я брала участь у міжнародних художніх конкурсах Великобританії, Іспанії, Лос-Анджелеса. Найбільш значущий конкурс для Дар'ї був Golden Time Talent у Великобританії, в якому дівчина посіла перше місце. Это был конкурс в Великобритании Golden Time Talent. Я работала над ней 5 часов. Эта работа называется «Наслаждение». И мы отправляли видео поэтапного рисования на этот конкурс. Я запросила девочку из Африки, которая наслаждается сочным манго. Я получила диплом, медаль и статуэтку. Щодо картини, про яку ми з тобою говорили, «Насолода», де дівчина їсть манго. Як народилася ідея цієї картини? Я побачила у одного путешественника заметки про Африку. Мені понравився її колорит. Там дети, которые прям очень сильно наслаждаются этой едой, этими фруктами. Особенно девочка, которая так смотрит прям. Чому для ідеї і для малюнку ти обрала саме темношкіру дівчинку? Потому что, наверное, это интересно. Довольно, это другие оттенки. У них есть свои особенности, которые я тоже могу передать. И тем самым показать их национальность. Дар'я ставить перед собою високу мету – вийти спочатку на європейський, а потім і на світовий рівень. Вона чітко розуміє свої майбутні кроки. Чи є у тебе якісь головні принципи для створення робіт? Ну, наприклад, деякі художники не сідають за роботу, коли у них поганий настрій. Чи є у тебе якісь такі головні правила, з якими ти обов'язково сідаєш або не сідаєш за малювання? Ну, если я рисую для себя, то, конечно, плохое настроение. Ну, в принципе, когда плохое настроение, то тоже есть какие-то особые образы, они немного грустные. Уже інші кольори, можливо, ну, да, так? Да. А чи були вже замовлення? Да, были, но это больше знакомые просили нарисовать подружку какую-то, не знаю, на день рождения, чтобы подарить. Чи пробувала ти малювати себе, якщо ти полюбляєш портрети людей, там ти малювала подруг своїх, а себе пробувала вже малювати? Да, я пробувала з фотографії і з зеркала. Я смотрела, якісь черти лиця передавала. Ну, то більше для себе, я б не хотіла типу, кому-то показувати, на конкурси відправляти. Це допомагає в майбутньому швидше схватити якісь определені черти інших людей. Ти вже в 11 класі навчаєшся. Далі, який у тебе буде шлях? Чи будеш продовжувати шлях саме художниці? Або, можливо, ну, будеш працювати за іншою спрямованістю, але своє хобі ти збережеш? Я планую поступати в Германію. Мені подобається дизайн. Я, скоріше всього, буду працювати графічним дизайнером. Тобто все ж таки будеш йти своєю дорогою, так? Да. Да. Ну і паралельно рисувати картини акварелью. Там якийсь стиль може знайти. Дар'я, скажи, будь ласка, твої наступні роботи, якими вони будуть? Чи знаєш вже, що намалюєш далі? А, можливо, вже є щось у розробці? Да, я буду готувати своє портфоліо, которая поможет мне для поступления. Мне нужно как минимум 20 картин нарисовать в разных тематиках. Чи мрієш про свою виставку власну? Да, очень, как бы, мечтаю, очень хотелось бы персональну виставку. Ну, ми тобі дійсно бажаємо, аби ти досягала великих успіхів і надалі пробувала себе у різних конкурсах міжнародних, аби тебе помічали. І будемо дуже раді, якщо запросиш нас на свою персональну виставку. Да, і вам теж спасибо. У юнацькі роки ми полюбляємо заглядати у майбутнє та обирати собі мрію. Проте лише у сильної людини виходить її досягти.